Це зараз розберуться наші загони. Покажуть, введіть ще одного. Забирайте його. Дайте мені, будь ласка, я скажу. Він ще й в бронежилеті? Ого. Введіть його, будь ласка, туди, зараз розберемося. Будь ласка, вправо, туди за тим другим. Хлопці, будь ласка, зберігайте, хто позаду, спокій. І головне, пильність. Зараз нехай наші загони самооборони розпитають, чи є ще з ними. Це дуже важливо. Будь ласка, за сцену його. Будь ласка, туди назад, за сцену. Все за сцену, туди там розберуться зараз. Давай туди там розберуться. Все, заспокоїлися, шановні друзі. Все, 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 все. Там зараз розбереться, а тоді ми вам оголосимо, що там. Назад, давайте на крок назад. Продовжуємо. Два назад. Все, все, все. Будь ласка, спокій. У нас достатньо наших загонів самооборони, які локалізують. Рідні мої, я відчуваю зараз, в якій ситуації ви жили кожну хвилину. Ви герої! І вами будуть пишатися всі покоління. Но я хочу вам сказати, що визвольна боротьба, яка здійснилася в Україні, потягне за собою встановлення демократичної влади в інших країнах пострадянського простору. Ви розпочали новий рух в світі, і на вас покладаються народи, які поки що знаходяться під тиском авторитарних і диктаторських режимів. Ми з вами на вірному шляху. Ми пам'ятаємо наших героїв, і ми завжди будемо з вами однією командою. Зараз я повертаюся до роботи. Я жодної хвилини не пропущу для того, щоб ви себе відчули щасливим на своїй землі. Слава Україні! Будь ласка, покажіть, де лікаря, друзі. Коридор! Ось там махають біля ялинки, все, в бік ялинки, будь ласка. Бік ялинки, зробіть коридор, будь ласка. Трішечки, будь ласка, від сцени пів кроку, тому що люди затискають дуже вперед, будь ласочка. Шановні друзі, ситуація дуже небезпечна, незрозуміла. Давайте домовляємо, якщо це лікаря, показуєте. Якщо це тітушка, організуйте скандування, що тітушка. Тому що не зрозуміло, наші всі твари ще готові. Домовились? Ви знаєте, як я показую? В голову, йому стало погано. Нема тітушок, все нормально. Нема. Ми вже розібралися, все нормально. Зберігаємо спокій, друзі. Друзі, зробіть, будь ласка, півкроки назад від периметру, щоб нікого не задавити. Всі, півкроки, будь ласка, назад. Хлопці, он, це не вас стосується. Преса, будь ласка, please make some steps away. Трошки, трошки зробіть, ну трошки. Ну, чого? Інсульт! Що? Що з ногами? Інсульт! Удар в голову! А хто вдарив? Вияснили? Друзі, будь ласка, там біля проходу, то що біля сцени. Хто вдарив? Пів кроку назад, щоб нікого ми не задавили. І ще, будь ласочка, якщо з наших кухонь можна воду організувати. Вода потрібна через кожних там 50 людей. Щоб люди могли ковтнути.
будь ласка, зараз давайте заспокоїмось, тому що важко і почути, куди треба спрямовувати лікаря, або ж де є небезпека. З тими людьми зараз розбираються. Там же новички почули, а ви розумієте, як тут... Значить, шановні, по-перше, це ніякі не дітушки, там непорозуміння. Це відразу кажу, вже з'ясували. Давайте заспокоїмося через... Я ще один питання. За сцену пішов. За сцену тримаю там. Хто дасть? Ми тут на сцені. Куди давати? Ви там за сценою йдіть і шукайте. Все, хлопцями самі кажіть, все, добре. Все, заспокоїлися. Саді, зробіть три кроки вперед від преси, будь ласка, брати. Три кроки вперед від преса, три! Шановні друзі, маю честь запросити до слова Юрія Лосенка. Три метри, оп! Back out! Три метри, back out! Друзі, три метри. Майдан, три метри, будь ласка. Сьогодні у нас є дійсно перша справжня перемога. Сьогодні Україна покінчила з кривавим диктатором Януковичем. Ми зробили це!